Рух. Момент, можна забивати і м'як Сіті. 4-3. Круг. Варга 1-0. Красень гол залітає у ворота. Він роз відкриває лік забитим м'ячам в матчі проти Республіки. 1-0. Кучик виконує подачу. Дача! Кінчук вибиває, Варга на підхопленні, Пелюхня. Варга! Момент, Нінічук на Варгу, ще один, і м'яч Сіці, 4-1. Зараз Мінроуз класно розіграли. Подача! Кінчук вибиває, Варга на підхопленні, Пелюхня. Варга!